Дебальцевський плацдарм – один з найважливіших стратегічних пунктів нашої оборони. Команда цивільних та військових журналістів вирушає туди. Дебальцевський плацдарм є своєрідним штирем у тілі терористичної ДНР. Людей тут небагато, адже більшість із них перейшли на сторону України і стали вимушеними переселенцями. Я первое время тоже боялся, думал фашисты, а потом, когда текал, это 8 числа, и я переначал как-то свое мнение, поменял. Переживаю, потому что сегодня одна власть, завтра другая власть. Украина тут навсегда. Да. Может, я даже не сомневался. Сегодня вот по кому